У зв'язку із набранням чинності нової редакції закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, з 1 січня Пенсійним фондом України, в тому числі Головним управлінням Пенсійного фонду України в Тернопільській області, з 1 січня будуть здійснюватися страхові виплати, ті, які здійснювалися раніше органами фонду соціального страхування. До цих виплат належать, зокрема, такі як допомога по тимчасовій втраті працездатності, тобто це є лікарняні, це є допомога по вагітності і пологах, це так звані декретні, це допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, а також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві і членам їх сімей. Ці зміни, які відбулися в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, в принципі, для людей безпосередньо ніяких змін не несуть. Тобто ті виплати, які були призначені органами фонду соціального страхування, вони будуть виплачуватися і надалі, лише просто будуть виплачуватися безпосередньо вже головним управлінням Пенсійного фонду України в Тернопільській області. В сьогоднішніх умовах подача документів здійснюється до органів Пенсійного фонду, і всі зміни, які будуть пов'язані із змінами розміру складових цих виплат, будуть вже проводитись безпосередньо Пенсійним фондом України. Звертатися за призначенням таких страхових виплат, звичайно, що безпосередньо необхідно до сервісних центрів Пенсійного фонду України, якщо ми говоримо про страхові виплати. Крім цього, відповідні заяви можна подавати через веб-портал Пенсійного фонду України. За допомогою кваліфікованого електронного підпису можна входити на свій безпосередньо електронний кабінет. І таким чином можна подавати заяви, долучати до цих заяв необхідні документи для того чи іншого виду допомоги. І завіривши їх своїм електронним цифровим підписом, вони відповідно будуть направлені на розгляд Пенсійного фонду України.